Говорити правильно, влучно, переконливо і водночас грамотно – це потрібно для кожної людини. Саме сьогодні від гостя, яка прийшла сьогодні до нашої студії, ми дізнаємось, як це робити. І, можливо, пані Юлія нам надасть декілька порад, як же можна практично використовувати деякі елементи нашої рідної мови, аби говорити правильно та влучно. Юлія Андруцька сьогодні в нашій студії, викладачка філологічних дисциплін та українознавства ДНУ імені Олеся Гончара. Добрий Дуже день. Рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Навзаєм. Ось заговори зі мною, щоб я тебе побачив. Ось такі слова можна привести як за приклад. Це слова Сократа. І Сократ, звичайно, знав, про що він говорить, тому що говорити і бачити, і це, мабуть, тут ці два слова, отакі важливі для нас, вони, мабуть, задають той тон, який повинен бути взагалі, якщо ми звертаємось до когось. Так? Однозначно погоджуюсь. З приводу ось того, якою повинна бути мова, і наскільки важливо людині вміти виражати себе. Ось, як ви вважаєте, це важливо для кожного, чи не настільки? Я вам скажу, що є дві компетентності в людини. Вона повинна володіти двома компетентностями. Це мовленнєва і мовна. Як філолог, я повинна сказати, що, звичайно, як викладач, ми повинні володіти і першим, і другим. Як філолог, я скажу інше, з десятирічним досвідом, що все ж таки найголовніше – це правильно, впливово, красиво говорити. Якщо людина буде це вміти, то це перша сходинка до загального успіху. Угу. Але ж це, мабуть, не всім потрібно, як ви вважаєте? Вважаю, що абсолютно всім. Яка професія б не була у людини, чи то поліцейський, чи то лікар, чи то освітянин, ми однозначно повинні грамотно говорити. Тому що говоріння – це вплив на аудиторію. Угу. Якщо навіть це нам, можливо, не кожного дня треба, і ми не завжди використовуємо аудиторію у своєму звичному житті, то десь у спілкуванні це обов'язково знадобиться. Однозначно, чи це так. Може бути по телефону, чи, можливо, ми просто з кимось домовляємось, але від того може залежати успішність тієї справи, звичайно, про яку ми можемо говорити, так? З іншою людиною. З приводу красномовства. Тут, мабуть, вже інша ситуація спрацьовує, коли красномовно говорити можуть не всі, і цьому треба вчитись. Чи є якісь вправи, які допомагають кожному з нас навчитись так лаконічно та правильно висловлювати свою думку, аби вона звучала красномовно? Я хочу трішки таку невеличку від себе поправочку. Мені здається, що обов'язково у кожному навчальному закладі, знову ж таки, на кого б ми не вчилися, ми повинні розвивати свої мовленнєві здібності, свою компетентність. Тому я вважаю, що у кожному навчальному закладі повинна бути ця дисципліна. Риторика, елементи красномовства, ми це повинні вивчати. Чи може людина сама виховати, якщо не було цієї дисципліни у вищому навчальному закладі, чи може вона сама себе виховати? Звичайно. Що я можу порадити від себе? Це, дивлячись, яка мова. Якщо ми хочемо покращувати красномовство, наприклад, з української чи з будь-якої мови, ми повинні однозначно читати літературу. Немає різниці яку. Нехай це буде публіцистична, художня, наукова. Головне, щоб тією мовою, яку ми хочемо покращувати. Наступний момент – треба проговорювати. Ну, звичайно, дивитись живу мову зі сторони. Тобто, нехай це будуть вистави театральні, нехай це буде кіномистецтво, дивитись фільми, знову ж таки, тією мовою, яку ви хочете покращити. І наступний такий лайфхак від мене, можна сказати, так, як роблю я, і як я працювала і удосконалювала свої навички, сідаєш перед дзеркалом, перед якоюсь нарадою, чи, наприклад, зборами, чи просто зустрічю, і намагаюся проговорювати, якщо це реально серйозна якась зустріч, проговорювати і слідкувати за собою, слідкувати за своєю дикцією, за своїми усіма невербальними, скажімо так, жестами, за дикцією вже говорила, за поглядом, за мімікою. Угу. І таким чином, скажімо, якщо ми бачимо якусь помилку, то ми повинні над цим ще раз пропрацьовувати, ну і дискваліфіковувати її. Ось так. Це найкращий метод. Знову ж таки, це підвищення своєї лексичної компетентності, щоб у нас був гарний лексичний запас, ну і робота над невербальними засобами. Повинен бути, мабуть, якийсь взірець, так? На що треба рівнятись? Чи на кого, можливо, так? От що ви рекомендуєте взяти за взірець?
Завзірець, ну, можливо, це все ж таки якісь телевізійні проєкти. Якщо вам подобається якийсь актор, чи акторка, чи телеведуча, можна дивитись на її невербальні засоби, те, як вона себе поводить, яка в неї дикція, який в неї погляд, який в неї тембр голосу, намагатися грати голосом, знову ж таки, тими самими жестами. Тобто, ну, в першу чергу, це те, що нам подобається. Куміра якогось взяти. Юль, а от скажіть, будь ласка, якщо людина хоче просто навчитись гарно говорити, висловлювати свої думки правильно, чи є якісь вправи, можливо, конкретні? От коли працюють над риторикою, так, повторюють якісь, можливо, скоромовки, чи повторюють якісь вже вирази усталені? Ось що можна порекомендувати, і, можливо, ви зараз нам зможете показати, якщо є такі приклади. Ви знаєте, як я працюю зі своїми студентами? У нас є ціла, скажімо, такий розділ, це розвиток зв'язного мовлення, і, знову ж таки, та сама мовленнєва компетентність. І не тільки з української мови, але й з ділової мови. Таких прям спеціальних вправ, як для студентів, я не використовую. У нас є певні етапи. Тобто, щоб дійти до етапу, коли ми гарно говоримо, треба ще до цього вивчити багато елементів. Тобто людина повинна бути орфографічно грамотна, лексично грамотна, ми не повинні змішувати слова між собою, ми повинні уникати плеоназму, повтору однакових слів або, наприклад, слів-паразитів. Спочатку ми працюємо над цим. Потім ми починаємо увесь цей багаж поєднувати в синтаксичне ціле, тобто є правила побудови речення, ми вивчаємо це. Потім ми починаємо вивчати фразеологію, крилаті різні вислови, для того, щоб коли людина буде говорити, вона могла не просто сухо про щось розказувати, а включати і додавати ось ці елементи. Ну, а потім вже, звичайно, ми працюємо, ми читаємо вголос тексти, ми розігруємо різноманітні діалоги між собою, ми навіть включаємо інтерактивні методи типу круглий стіл, або, наприклад, це різноманітні орфографічні вправи, які ми теж проговоримо. Наприклад, в мене є вправа «Мовний футбол». Ось так. Тобто, звичайно, вправи є, якщо вже людина готується стати тим самим там спікером або диктором. Там свої вправи, там і скоромовки, і все, що душа побажає. Тобто, в цьому немає меж. Якщо говорити про студентів, то тут реальні етапи йдуть. Спочатку це орфографічна пунктуаційна грамотність, тому що всі говорять, а навіщо пунктуаційна грамотність, коли це все ж на папері ми ставимо? Та ні. Пунктуаційна грамотність, вона виражається логічними наголосами. І навіть невербальними наголосами, коли я хочу зробити якийсь акцент, наприклад, рукою, жестом, так, або своїм обличчям. Ось так. Тому цілий етап, який потім ми, скажімо так, нанизуємо, і в нас виходить ось такий виріб. Все по шматочкам, а потім з'являється вже цілісне бачення, що ж треба зробити, так, що виправити, і людина, працюючи над помилками, ось так потрошечки може зробити вже висновок і може виглядати зовсім інакше. З приводу слів-паразитів, от добре, що ви про них нагадали, бо це, мабуть, найбільша проблема, яка зараз є і серед студентів, мабуть, серед школярів і дорослих людей. Як позбутись? І от на які слова-паразити звертати увагу в першу чергу? Слів-паразитів дуже багато. Є це просто навіть вигуки такі «е», «у» і так далі. Тобто, як над ними працювати? В першу чергу, знову ж таки, це робота з літературою. Побільше читати. Якщо в людини буде нормальний, багатий словниковий запас, тобто це такий елемент називається у культурі мовлення, як багатство мови, багатство мовлення. Якщо ми будемо розвивати цей, скажімо так, елемент мовленнєвої компетентності, то людині просто потім не потрібні будуть ці слова. Навіщо взагалі використовуються слова «паразити»? Для того, щоб заповнити так ось цю пустоту, яку ми не можемо чимось заповнити. Чимось так заповнити. Ви сувора вчителька, от як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, я сувора, тому що мені потрібні академічні знання. Наш навчальний заклад
посів 7 місце по здачі ЗНО. І я реально над цим працюю і вимагаю, щоб у нас була максимальна робота, максимальна віддача. Але в той же ж момент я дуже добра, тому що я дозволяю дітям отримувати позитивні емоції. Я бачила, що ви навіть дозволяєте дітям, от зараз онлайн-навчання, брати з собою домашніх улюбленців і спілкуєтесь отак, от ви таким чином. Знайомитесь з улюбленцями і потім розігруєте вже якісь там вправи, які потрібно. Так, так. Це так і є. Ось такі завдання. Ви таким чином, мабуть, звертаєте увагу і на людину, і на те, що в неї вдома відбувається. Так, тобто так. Їй легше проходити той період зараз складний для усіх, онлайн навчання. І таким чином вони, мабуть, покращують свої знання. Так? Чи ви помітили результат? Помітила. Я почала експериментувати дуже давно, ще до онлайн навчання, ще коли ми зустрічались, все було добре, офлайн. І я дозволяла дітям малювати, слухати музику, якщо це література. На ваших уроках? Так, звичайно. Якщо йде практика, ми слухаємо класичну музику. Дітям наскільки це подобалося, і ми провели експеримент, що це справді позитивно впливає на динаміку навчання. І потім тут ми переходимо на онлайн-навчання. Що робити? Онлайн-форма. Не така комунікація. Готові, так? А ми вже готові. І діти почали приходити на заняття зі своїми тваринами. Для мене дуже важливо, щоб була візуалізація. Я їх повинна бачити. Це основна умова, звичайно, якщо дозволяють технічні засоби. Тобто діти треба показати котика? Так, звичайно. І папуги, морські свинки, і чого тільки в нас не було. І собаки маленькі, і великі. Різниці нема. Вони навіть сидять з нами на занятті. Слухають уважно, запам'ятовують. Звичайно. Їм, дітям подобається, мені подобається. Це наскільки позитивна емоція? А позитивна емоція однозначно позитивно впливає на навчальний процес. Взагалі, як ви ставитесь до онлайн-навчання? І чи можете ви порекомендувати, як саме потрібно покращити, можливо, форму подачі, можливо, покращити якісь, можливо, завдання, я не знаю, там ще додати щось для того, щоб люди краще засвоювали матеріал? Для мене онлайн-навчання, як для кожного освітянина, це був справжній виклик. Мені було дуже важко адаптуватися, але я викладач сильний, людина сильна, тому я почала шукати такі виходи і методи, щоб діти і я від цього не страждала. Повірте, можна під час дистанційної освіти дати дітям знання, і вони можуть це взяти. Головне – правильно використовувати платформи. Я навіть хочу порекомендувати своїм колегам, що, шановні освітяни, якщо ви вчите студентів, учнів, різниці немає, використовуйте не одну платформу. Нехай це буде декілька платформ. В першу чергу, як я вважаю, обов'язково, знову ж таки, візуальний контакт. Це повинен бути або Skype, або Discord, або Zoom. Платформ дуже багато, щоб ми могли спілкуватися. Тобто це повинно бути живе заняття, але через гаджет. Ось так. І наступний момент – це, звичайно, прозоре оцінювання. Його можна зробити. Звичайно, воно не буде на 100% прозоре, але, наприклад, та сама платформа Classroom. Ми можемо лімітизувати час. Наприклад, це буде 30 хвилин на виконання якогось тесту за тією темою, яку ми вживу з дітьми пройшли. Ось так. Тому моя рекомендація – це прозоре оцінювання, платформ зараз дуже багато і, звичайно, візуальний контакт. От ви трошки сказали про артистизм, так? Про те, що якщо людина може працювати голосом, то, мабуть, їй це теж буде допомагати. І в красномовстві, і взагалі в житті. Це правда, так. Як ви його розвиваєте? Як артистизм може викладач розвивати? Не викладач театрального коледжу, наприклад, так? Угу. А викладач такої серйозної дисципліни? Ну, як розвинути свої, я так розумію, невербальні засоби, невербальні, тембр. Звичайно. І, ну, якщо брати, наприклад, літературу, дуже добре, коли у нас йде мова, той самий викладач, викладаючи літературу. Тоді з літератури ми ж декламуємо вірші, вчимо, як це правильно робити. Ми співаємо пісні, повірте, розкривається практично кожен. Плюс у мене, скажімо так, так проходять заняття, наскільки там емоційно легко, що діти самі по собі розкриваються. Тобто, в принципі, ніяких той методів немає. Просто треба дати дітям емоцію, що вони хотіли йти на заняття. Та сама музика –
Те саме не обмежувати дітей в написанні конспекту. Не потрібно, що якась там неправильна галочка або щось. Звичайно, конспект повинен бути чистий, так, охайний. Але не обмежувати. Нехай діти там малюють. От в мене, наприклад, діти малюють. Не всі групи. Але все це дає можливість розвивати ось ці елементи того самого артистизму. Але ж є суворе навчання, яке повинно бути, так, от академічне, про яке ви вже казали. І там, мабуть, не дозволяється ось малювати, чи співати, чи щось іще. Тобто, як ви поєднуєте і той академізм, і артистизм разом? Ми ось ці всі інтерактивні методи, я їх включаю тоді, коли бачу, що дітям це потрібно. Наприклад, в мене є дуже такі сильні групи, є групи і слабкі, і сильні, і в яких я бачу, що їм просто не вистачає того, що от вирішення тих самих вправ, якихось завдань, тестів, тобто ми обговорюємо і готуємо презентації, не вистачає. В них наскільки багато цієї енергетики, що навіщо дітей заангажовувати, якщо вони вже знають і вищі програми ми не стрибнемо, коли можна додати ось таку родзинку. Тобто це вже після того, коли вони пройшли, так? Вони вивчили? Не завжди. Інколи ми даємо емоцію на початку заняття. Тобто і в мене є групи, які малюють. Вони на початку заняття обмінюються своїми малюнками. Вони показують, що вони в себе в конспекті оформили. Це не просто. Вони оформлюють під тему, малюють. Розумієте? Якщо ми вивчаємо слово, це може бути якась там собачка, якийсь котик, який тримає книжку, там написано слово. Тобто це все, наскільки інтерпретація цікава. Ось так. Це може бути на початку, якщо це малююча група. Ви знаєте, в школі переважно дітей навпаки вчили так, щоб вони ні в якому разі нічого там не малювали, забрали в них ручки, зошити. І, можливо, деякі вчителі навіть ставили двійки за те, що діти ось таким займалися, так? Як тоді перевчити? Як дати можливість дитині розкритись після того, що вона вже отримала той негатив? Негативний досвід, він залишається. Чи бували у вас випадки, коли діти вже приходили? Да, були такі в мене діти. Були, так? І як ви з ними працюєте? Може, є рекомендації для вчителів? Можливо, їм не треба забороняти? Ну, я маю на увазі тих дітей, які хочуть малювати. Їм, можливо, нудно. Звичайно. Можливо, їм щось не подобається. Вони хочуть і помалювати. А можливо, просто в них талант. Або послухати музику. Послухати музику. Знаєте, що мені от цікаво? Медицина не те, що дозволяє, вона рекомендує використання музики. Психотерапія рекомендує використання музики. Звичайно, це легка, повинна бути класична, така, можливо, для медитації музика, яка заспокоює нервову систему. І до мене, якщо це перший, другий, третій клас, четвертий, однозначно, там потрібно академічно, хрестоматійно, відповідно до правил, тому що діти тільки формуються. Так, повинні бути інтерактивні методи, але все в міру. Якщо ж ми вже переходимо до старшого класу, до старших класів, до старшої вищої школи, коли вже діти сформовані, коли вони вже знають, що можна, чого не можна, тоді відбувається оце вкраплення. До мене вже приходять студенти. Вони дорослі, вони сформовані як особистості, як учні. І мені з ними трішки легше. І все ж таки я вважаю, що я рекомендую викладачам не бути такими вимогливими. Да, не можна так. Так, можна сказати. Так, тому що зараз такий світ. Світ змінюється. Ми вчилися за одними підручниками. Повірте, нехай цьому підручнику, який так з педагогіки або з методики викладання, там навіть 2 роки. Та кожного року дитина змінюється. Кожного року соціум її змінює, батьки її змінюють, усі, хто навколо її оточують. Тому не можна вчитися за тією хрестоматією, за тими, скажімо, настановами, які нам дають у вищих навчальних закладах, коли вчать бути викладачем. Ми повинні адаптовуватись під кожну групу. Ця, наприклад, група, або учень, так, в школі, учні, вони відкриті, вони артисти. Є справді такі групи, які от прямо артисти, вони скрізь беруть участь. У нас, наприклад, є діти, от по півгрупи вони беруть участь у нашому стемі. Вони співають, вони танцюють. Їм просто необхідно підтримувати цей тонус. А де ще це можна зробити, як не на філологічних дисциплінах, на тій самій літературі? Ви знаєте, Юль, це для мене відкриття,
тому що мало таких викладачів, насправді. Коли, і я пам'ятаю ще і свої студентські роки, коли не було такого, на жаль. Було інше, мені теж дуже подобалось, але ось так, щоб ми могли вільно навіть щось заспівати, такого не було. І, мабуть, і зараз це рідкість. Але так дуже добре, що ви використовуєте свою методику, можна сказати, що вона авторська, можливо. Авторська, колись так, її це авторський ратмет. Планую. І все. І тоді вже будуть за вашою методикою вчитись і з задоволенням будуть отримувати знання. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо чекати вас ще, можливо, дякую з новими вам методами, які ви пропонуєте колись ще розробити для наших зустрічей. Ну і, звичайно ж, для своїх студентів. Дуже вдячна. Тому дякую. Бажаю вам успіху, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.